Карпаті в центр поля. В темно-синій формі городяни, Карпати у білій формі, саме в такій позиції. Фабі Гонсалес, оборонна бразильська атака, та тим часом небезпечно в сайті. Давайте вже після цієї атаки, зараз небезпечно. Удар таки відбувається. Знаєте, але в моменті передував цієї атаці, знімається м'яч в центрі поля, але от такі передачі від камерунського опорника, вони прикрашають цю гру. Закидання Лепушка на Діфранко, Діфранко, удар Діфранко, але точно в руки. В передньому турі забив він чудовий штрафний, ну дуже багато таких от дрібних фолів на половині поля Карпатії, через те чимало штраф. Черговий навіс у штрафний майданчик. Кучинський виходить за легкою зворіт, але тут справа напевне не тільки Кучинський, тому тому що Ані Магрені зараз зараз злітає на власні ворота. Треба подивитися, що тут трапилося. Ані Магрені, чим м'яч залітає у ворота, справді це автомобіль, не може повірити те, що відбувається. Максим Кучинський так зрізав все з ноги Магренича. Намагався вийти на цей м'яч, а от Магренич, у нього, напевно, це перше серборино стало. Саме такий бів Велозу дає на протилежний фланг. Тут Пернамбуко приймає м'яч, що зробить 11-й номер в Кальвів. Він б'є, і Максим Кучинський на місці. До перерви Матінофа. Риму зараз Сергій Меркушко на правому фланзі. Швед відкритий, передача, удар! Як же ж так, зараз не забиває Франциско Ді Франко в секундах першого тайму. Все зробив Меркушко, просто треба було влучити у ворота, а Франциско Ді Франко не влучив. Я думаю, що Франциско поєдинок. Зараз Вкалів намагається розіграти штрафний удар, однак Ліпе Велозу виконує нові штрафний майданчик, удар по воротах і... І несподівано, ось зараз удар такий відбувся. Для Карпат зберігають Донгла. Є можливість для удару у Шведа. Зараз Мар'ян Швед нам попадається на обличчя. Перший удар Мар'яна Шведа в цьому матчі. Шанс для Карпат, який гродірує цей стандарт. Однак класно гродірують Мякушко. Це чудовий, але звичайно було. Швед м'ячем, Швед пробиває. Небезпечно зараз може бути атака. Роман Толочко зараз дозволив пробити супернику. Відкутового пропорця виконуваний подачу футболістів Кальвів. Зараз Педро злощасний штрафний для Ані Магренича. Завершення того. Небезпечно як! Який момент зараз створили футболісти Львова. Важко взяти чи тут там офсайд, але у випадку вчорашня залишили так розгуляще зараз. Продовжує атакувати, Бруно таки пробиває. Він високий футболіст і, власне, з навісами ми мали справитися. От зараз Лепушко робить передачу на Йоду. Йода! Удар! Небезпечно! Удар! Ще один удар! Там офсайд, зрештою. Вони все офсайді Сергій Лепушко. Дуже класний момент. Так і Майоди, ну, він мав час для того, щоб підготуватися. Олександр Чижець у наших об'єктивах. Сергій Мякушко вкотрий голосив, є передача. З м'ячем подача. Небезпечно, як! Зараз мало буде дежавю, ви трохи сильніше м'яч з рикошетом. Такий футбол нам потрібен, буде вже, хай кожен вирішує сам. Ми дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей.